Dovete bacite che è una becca e io ho una frase. Yeah? Dobre. No, я не чую відповідь, я надіюсь, що є. Yeah. Добре. Оця фраза мені платять за працюючий код, а не за тести. Це дуже важлива фраза, і я прошу тримати її в голові всю презентацію. І коли будете задавати питання, теж цю фразу тримайте в голові. Швидше за все питання може відпасти само собою. Зразу покриє питання, скільки тестів треба писати, які, що використовувати і так далі. Ось. От, це для початку. Тепер, власне, заголовок. Test-driven development, коли працюєш з legacy кодом, тобто з кодом без тестів. Чому він без тестів? Це не є тема цієї презентації. Так склалося історично, що він до нас приходить без тестів. Його писали, коли не було G-Unit, його писали, коли люди не знали про таке G-Unit. Людям заборонили тратити час на тести, без різниці. Це нас не цікавить. Для чого нам потрібні тести? Тому що ви все одно перевіряєте, як працює ваш код. Ви все одно запускаєте, дивитесь консоль, дивитесь на UI-ку. Хочете бачити результат, хочете бачити результат роботи вашого коду. Ви можете те саме робити в тесті. В тесті ніхто не забороняє для початку ввести в консоль, а потім наробити асертів. Або мати і те, просто для того, щоб бути спокійним. Ось. Єдине, що, то трошки забігаючи наперед, коли ви щось виводите в консоль, ви собі ще зразу виводите в консоль, що ж ви там очікуєте побачити. Тому що коли через деякий час ви вернетеся до цього тесту, ви не згадаєте, що ж ви там хотіли побачити, що там стільки цікавого виводу в консолі йде. А ви це все пропустили. Далі. Далі. Як написати хороший тест? Є такий анекдот, що заходить тестер в бар, він заказує пиво, ноль пив, багато пив, ящірку, мінус одне пиво. І так далі. То це є дуже хороший сценарій запам'ятати, як має виглядати ваш тест або ваш набір тестів. Коли ви тут я в презентації буду розказувати про legacy код, тобто ви будете писати тести не тільки на свій код. Ви будете писати ще тести на чужий код, щоб знати, що ви його не поламали. І от на цей чужий код бажано писати хоча б перші два сценарії. Тобто прямий флоу, і одне з крайніх положень, там, коли дані чисті, без нічого, там, то, що очікувалося. Одне з крайніх положень і звичайний прямий флоу. Далі. Добре. Йдемо далі. До речі, маленький спойлер. Бендер буде нашим персонажем і надалі в цій презентації. Він буде нас надихати і підштовхувати вперед. Ось. Кілька кейсів, які я буду описувати в цій презентації. Перший випадок, коли ви додаєте свій код, свій модуль, свою фічу поверх legacy коду, тобто ви отримуєте дані з legacy коду, ви робите якісь операції, якусь свою фічу. І ви віддаєте ці дані на UI-ку. Другий кейс – це коли ви, так би мовити, працюєте під legacy кодом. Тобто ви знаходите, скажімо так, ви знаходитесь десь між базою даних або рестами і кодом, який ці дані приймав. Тобто ви так якби влазите знизу, це деколи потрібно таке влазиться, коли робляться зміни по security, коли робиться якийсь інший спосіб підключення до бази або до рестів. Тобто це є така досить нетривіальна зміна і тут трошки інакші підходи до тестування свого і чужого коду, щоб бути впевненим, що ви нічого не поламали і
що ваш функціонал працює і старий функціонал теж вроді би працює. І третій випадок, він самий такий прикольний, коли ви маєте щось всередину додати. Тобто десь там є якась бізнес-логіка, і ви маєте вклинитись в неї, тобто десь поміж неї ще щось своє доробити, підопхати і надалі має з цим правильно знову спрацювати. Тут дивіться, тут слово метод, це ну фактично це не метод, це ваш код. Це може бути модуль без різниці. Просто для простоти це буде або модуль, або метод подалі надалі в презентації. І просто ну, щоб ви уявляли, що це може бути не просто метод, це може бути досить великий об'єм коду. Просто бажано його загорнути так, щоб виклик був реально як виклик одного методу, як інстанціювання класу і виклик одного або двох-трьох методів. Ось. Отже, ми додаємо наш код поверх legacy коду. Анімацію видно? Ну, це важливо. Мені вони подобаються, просто я хотів би, щоб їх було видно. Видно. Чудово. Добре. Значить, що потрібно враховувати, коли ви додаєте вашу логіку поверх legacy коду? Тобто, це швидше за все, тобто ви будете брати дані з якогось класа. Деколи буває, що там буде багато статіків, деколи ще там якісь макарони будуть. Вам важливо не міняти стан цього класу. Тобто, ну як не міняти? Не міняти взагалі, тобто все одно ваш код щось має там змінити. Але щоб ви, не дай Боже, не поміняли те, що ви не планували поміняти. Це дуже важливо. Цей момент дуже важливо враховувати при тестуванні чужого коду. Тобто, ви маєте якось в тесті чужого коду перевірити, чи стан класу, який стан класу до виконання певної операції, який стан класу після операції. Можна це зробити спочатку в дебагері трошки, потім додати логерів, потім вже дописати тест. Тобто це таки свого роду як investigation, це як окрема таска. Отже, як воно виглядає деколи? Ще раз, перевірте всі виходи з цього коду на реальних даних, продебажте. Потім розтикайте логери правильно, щоб вам виводило в консоль те, що ну, ті дані, які важливі, щоб воно вам вивело аутпути от цієї логіки, на яку зверху ви будете ставити свою. Оця стрілочка з боку, до речі, вона дуже важлива, тому що вона деколи може дуже робити багато неприємностей. Тобто не ждіть, що там буде один потік даних на UI-ку і все, і десь збоку воно щось ще там не підсилає, якісь івенти кудись, які там потім чуть пізніше теж приходять. Ось. Далі. Напишіть тести на legacy код. Одна строчка, все дуже просто, але зазвичай, якщо код без тестів, він дуже взаємопов'язаний з іншими модулями. І написати нормальний тест важко. Тому вам треба дуже добре подивитися, які інпути і звідки він бере. Найпростіше записати все те, що треба, щоб було підготовлено, щоб воно було записано, скажімо, в базу даних, або ну, тобто в той persistence layer, який вам треба, щоб вам не довелось дуже багато моків писати і так далі. Тобто зробіть собі життя якомога простішим, по можливості все, ну, якомога більше тоді, ну, зробіть більше схоже це на integration тест. Ви цей тест і так часто ганяти не будете. І зробіть досить багато асершенів. Це за асершени і за підготовку даних, то ще буде окремий, трошки пізніше, трошки далі ще розповім там якісь речі. Але дуже важливо, щоб ви пам'ятали, що от цей синій квадратик, він не є такий от красивий, як отут, що він окремо відділений. Вам треба буде шукати і виокремити те, що більш-менш незалежно.
те, для чого ви можете дати якісь свої інпути і тоді витягнути аутпути. Тобто це є реально окрема задача. Це реально треба сидіти, дивитися і старатися дуже-дуже акуратно робити зміни. Там вам доведеться робити зміни швидше за все без теста спочатку. Окей. Добре. Ти якраз ще й казав, що дуже важливо пам'ятати, що legacy код може мати не один вихід. Тобто це не тільки return statement з метода, перепрошую, це ще й якісь state variable, це є якісь івенти, це взагалі дані, які зберігаються десь в моделі, яка дуже складна ну, розбиратися, як вона працює, деколи нема часу, бажання і нема сенсу, тому що і так ну, там фіксити нічого особливого деякий час не буде. Ось. Тобто це дуже важливо пам'ятати. Далі. Тепер, коли ви починаєте додавати свій код, зразу ставте логери. Логери мають вам вивести в консоль завжди, ну, в дебаг режимі нехай, те, що ви отримуєте на вхід свого методу, і те, що ви віддаєте. Далі ви можете підготувати якісь семпл дані для свого методу. То можуть бути якісь біни вже, ви вже можете не писати прямо в базу. Тобто не має бути така ціла цепочка від низу, від бази до legacy коду, через нього і до вас приходять якісь інпути. Ви вже інпути віддебажили, ви їх можете собі там якось відтворити. Тобто це місце дуже важливе зразу, щоб ваш код тестувався швидко, ви вже вільні робити собі інпути так, як вам зручно в бінах, і якось їх теж конструювати певними utility-класами. Ось. Далі ви пишете тести для свого коду і даєте досить асершенів там. І зараз я трошки більше розкажу про асершени. Просто їх деколи лінки писати, тому що зазвичай асершен виглядає assert equals там таке-то поле дорівнює такому-то значенню, assert equals таке-то поле такому-то значенню. Ой, а якщо мені треба колекцію таких класів перевірити, то там взагалі може бути такий трошки мес. Ось. Тому йдемо далі. Тепер, коли ви додаєте код, свій код під legacy код. Знову ж таки, вам треба перевірити, які у вас реальні дані приходять. Ви маєте створити якісь семплові дані в базі або в data source. І перевірити, що legacy код з цими семпловими даними працює нормально, тобто що вони є валідні. Це дуже важливий крок, його не можна пропустити. Тобто ви подивилися реальні дані, ви зробили свої семплові дані, ви подивилися, що legacy код працює на семплових даних. Тепер ви малюєте на legacy код тест, так само як в попередньому approach, тобто ви берете ці семплові дані, запускаєте код. Там, де можна моки розтикуєте, де не можна щось там придумуєте і перевіряєте результат. Потім ви пишете тести для свого коду. Тобто у вас має бути, скажімо, ви знаєте, які вже ви хочете віддати аутпути приблизно. У вас семплові дані є, і ви можете просто з цими ж симпловими даними написати якісь свої тести з своїми асершенами. І тоді перевіряти, тестувати вже свій код. Ці тести ваші будуть бігати довше, ніж в попередньому випадку. Тобто ви тут працюєте вже ближче до бази даних. Там теж можна, звичайно, десь вже схитрувати і зробити швидші тести, але знову ж таки, це вже ну, це вже ви працюєте своїм кодом і це легше.
Важливий момент тут. Тут теж може бути, ніби legacy код може отримувати дані з data source кількома шляхами. Вам треба переконатися, що він не отримує дані якимось ще шляхом, крім вашого. Як можна це зробити? Найпростіше, ви ж можете підтюнити свій код, щоб він, скажімо, не казав, що база відвалилась, навіть коли база відвалилась. І потушити базу. Подивитися, чи воно, чи аплікація працює, чи десь не відвалюється через те, що воно ще якимось шляхом не лізе в базу, наприклад. Або якщо це якийсь там набір REST-сервісів, ну, той же фокус. Тобто ви їх тушите, а ваш код каже, що вони живі, все добре. Тобто в цьому випадку, якщо в попередньому кейсі ми жили з цим обхідним флоу і просто його враховували при тому, що ми могли зробити якісь автоменшн ще тестування. Тому що фіксити зазвичай такі флови довго і деколи не потрібно. А в цьому випадку вам доведеться його фіксити, бо ви інакше, ну, інакше ваш код не буде робити ту всю роботу, чи яку потрібно. Але знову ж таки, переконайтеся, що це вимагається, що це є requirement, не те, щоб не було обхідних шляхів. Добре, тепер трошки до діла. Трошки розповім, як писати матчер, тому що, як я вже казав, зазвичай лінки писати тести, тому що лінки писати кучу асертів на всі поля, і особливо якщо це приходить колекція, нам часто приходять колекції. Тому трошки про те, як писати матчер. Скажімо, у нас є. Зараз перепрошую, в цей бік. Окей, у нас є отакий чудовий бін. І він має два гетера, які вертають просто два value. Окей. І ми маємо, ну, бажано мати ту string для того, щоб вам потім, коли тест впаде, було видно, який був вміст біна. Ту string собі малюйте, тому що це він для вас. Далі, от, скажімо, я би хотів мати такий тест. Я хотів би мати, щоб зробивши колекцію бінів, я би міг зробити от таку перевірку, що в цій колекції є хоча би один айтем з атрибутами, які мають от такі значення. Якщо, ну, тобто тут вже нема фора, тут нема кількох асертів, тут просто реально одним рядочком перевіряється колекція на наявність біна з певними параметрами. Такі тести писати значно легше. Але для того, щоб писати такі тести, треба написати матчер. А от оце, ну, чомусь люди уникають. Хоча насправді воно не таке й страшне. Ще що б я хотів. Ось, що я би хотів, щоб цей тест мені повертав, коли все впаде, щоб він мені повертав таке, що я очікував, що колекція буде мати айтем такий А1, А2. Але в колекції знайшовся айтем тільки А1 value, А2 value. Тобто той наш стандартний бін, наприклад. Отже, почнемо з того, як писати матчер. Спочатку робите собі якийсь клас, який буде просто мати статичний метод, який вертає вам оцей base matcher для myBean. І тоді ви цей статичний метод будете отак викликати, як отут видно. Да? Тобто, ще раз, просто тут нічого складного, тут просто ви вертаєте matcher myBean. Це є анонімний клас, в якому буде просто перезаписано три методи. Всього лиш. Один метод буде відповідати за те, що ви порівняєте той бін, який прийшов, який є в колекції, з властивостями, які вам передані от в цих параметрах. А, перепрошую, ух ти, як воно прикольно працює. З цими параметрами ATR1 і ATR2. І ще два методи потрібні для того, щоб просто вивести в консоль, чому ж тест упав. Які дані були неправильні? Отже, поїхали. Значить, перше, що вам треба визначити, це метод matches.
До вас буде приходити об'єкт, вам треба самому перевірити на instance of, вернути, якщо не то, false там, скажімо, потім кастанути зразу ще раз. Краще багато раз повторити, ніж потім мучитися. Логаєте все, що вам приходить. Просто в консоль. Нічого страшного. Там дуже гарно потім пошук в консолі працює, якщо треба, або ще щось. Краще один раз пошукати, ніж 500 раз дебажити. Потім ви робите асерти. Я написав тут спрощення асерт. Я розумію, що там десь можуть бути там 100-500 нулів і так далі, і це все треба перевірити. Це просто, щоб не захламляти презентацію. Це дуже спрощений асерт, що ви перевіряєте, що в цього біна, який прийшов, атрибут 1 дорівнює тому атрибуту, який в нас там є в попередньому прикладі, final атрибут 1. І так само атрибут 2 теж є як final атрибут 2. Так, я англійський не у мене скайп буркає. Так, секунду. Отже, тут все просто. Тобто ви порівняли той бін, який прийшов з колекції або ще звідкись, з тим, що з по властивостями, з тим, що ви очікуєте. Їдемо далі. Тепер нам треба просто описати, як буде виглядати наше повідомлення про те, що тест впав. Ми кажемо, що ми маємо задефайнити метод describeTo і describeMismatch. DescribeMismatch, власне, відповідатиме за другу частину повідомлення, це was found і що саме було знайдено. Трошки вернусь назад. От за цю частину, за цей нижній рядок. Це describeMismatch його робить. But і далі дані з цього describeMismatch. Тепер ще раз вернемося до describeTo. Є перша частина теста. Текст, item with specific attributes, і ви можете тут вивести всі атрибути, які вам прийшли в матчер, скажімо, що цей item не знайдений. Ось. Окей. Тобто, фактично, матчер виглядає, я зараз маю його тут. Трошки маленький текст, напевно, буде. Ну, таке. Тобто сам матчер виглядає ось, він досить невеликий. Якщо складнішим, він буде тільки в цьому місці. Тобто там, де ви порівнюєте. Він більше в інших місцях, він значно складнішим не буде. Тобто це як темплейт можна собі використовувати. Так, добре. Далі вертаємося до презентації. Отже, тепер далі трошки такої історії. Все-таки, що робиться, коли ми маємо додати наш код всередину. Тобто там трошки більше словів буде і трошки буде більше. Проблем. Ось як воно виглядає. Тут підхід, ну, я зазвичай стараюсь зробити такий. Написати щось типу інтеграційного тесту або кількох тестів на Legacy Code. Тобто, знаючи всі інпути, які треба, запустити якомога менший кусок з того коду в тесті і перевірити аутпути. Можете у тестерів взяти якісь смоук-тести, і це вам буде як ідея для ваших інтеграційних тестів. Тобто там, швидше за все, вже будуть якісь варіанти інпутів і будуть варіанти валідації. Це ще раз, це буде такий тест на досить великий кусок функціоналу. Тобто це не є такий юніт-тест в класичному розумінні. Чому тут проблема? Тому що ваш код може бути в кількох місцях цього legacy коду, і тут, ну, тому, власне, краще тестувати отак зразу великим куском. І
знову ж таки, додайте логери на вході і виході і legacy коду, і свого коду, це вам допоможе розібратися з цим всім. Отже, це ніби так, все, давайте підсумуємо, що ж тут було. Значить, новий код, ваш метод, ваш модуль має бути чітко відділений від legacy коду. Навіть якщо він вкраплюється всередину і робить якийсь функціонал, це краще за все, це хай це буде окремий клас. Тому що якщо ви вкраплюєте щось функціонал, швидше за все це є якийсь фіча, і фіча може бути вже в окремому класі. Тобто не треба розширяти вже і так якийсь великий клас. Всі інпути і аутпути мають бути залоговані. Більше тестів старайтесь писати на свій код і менше на чужий. Тому що якщо ви будете писати багато тестів на чужий код, ви змушені будете його багато міняти, щоб зробити його більш тестабельним. І чим більше будете там робити змін, тим більше ймовірність, що ви щось там поламаєте. Тому там маленькими кроками ви пару тестів зробили, ви впевнені, що воно працює. Ваш код тестуєте доти, доки ви не будете впевнені, що він швидше за все не впаде. Якщо ви пишете перші тести, ви підготуєте собі інфраструктуру, тобто утиліті класи, які створюють семпл дані, матчери, щоб валідувати результати. Це все перший раз буде забирати дуже багато часу, але потім воно дуже окуповується. Ось. І тепер, можливо, є ще якісь питання. Якщо нема, то можемо продовжити, як ці хлопці, або в якийсь інший спосіб. Або я не чую, або питань немає. Хлопці, чи є у вас запитання до Сергія? Привіт, Сергій. Є питання одне. З приводу того матчера, можеш в двох словах розказати, що це за бібліотека? Це G-Unit. Ага, окей. Це стандартна фішка G-Unit, просто дуже-дуже рідко використовують. Окей, добре. Дякую. Дуже багато матчерів є в бібліотеці Хамкрест. І, власне, Хамкрест є частиною G-Unit, Хамкрест Core. Так, я збрехав трошки. Тобто це є частина Хамкрест Core. І можна дивитися в Хамкрест Core, можна дивитися в Хамкрест, там є інтерфейс цього матчера, і є трохи їхніх, тобто можна звідти трошки підворовувати код.